Квиток в один кінець. 9 січня літак, що віз додому туристів з курорту Шарм-еш-Шейх, не зміг з першої спроби приземлитися в Миколаївському аеропорту. Причина – слизька злітно-посадова смуга. Борт оперативно перенаправили до сусіднього литовища в Одесу, де відпочивальники очікували, доки миколаївську смугу розчистять. Через декілька годин наш аеропорт таки прийняв авіарейс. Нагадаємо, проблема із приземленням нещодавно виникла і у літака «Київ-Миколаїв». Тоді офіційною причиною назвали «густий туман». Рейс повернувся до столиці, а пасажирів привезли до Миколаєва автобусом. Після цієї ситуації керівництво Миколаївського міжнародного аеропорту повідомило, що авіаперевезення на Київ відміняються.